основ. Тепло сердець долає ворожнечу і об'єднає всіх свята мета. Тримаймось разом, ми велика сила. Не забувайте, батьківщина в нас одна. Україно, ти перед вами.
наша сила оголошується відкритою. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Вишуй тіло, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. Вишуй тіло, ми положим за нашу свободу і покажем, що ми, браття, козацького роду. До слова ми запрошуємо директора школи Корнієнка Олександра Григоровича. Дорогі діти, літо 2014 року змінило кожного з нас. Біль Донбасу пронизав і наші серця. Наші справи і помисли разом з героями незалежної України. Один голос не вартий нічого. Але разом ми – сила, яка сьогодні заявляє на весь світ – Україна! Сьогодні я хочу, щоб ви згадали тих, які загинули в боях за нашу незалежність. Це Слободяник Вадим Павлович з Миронівки, Михайлов Віталій Анатолійович з Козина та Яценко Юрій Петрович з Расав. До слова волонтера із громадської організації «Дух єдності» Бобровіцького Андрія Миколайовича. Доброго дня, дорогі діти. Я хочу вам від щирого серця подякувати за підтримку наших солдатів. І хочу від солдатів вам передати прапор України з їхніми підписами від 72-ї бригади та батальйону «Донбас», які знаходяться зараз на передовій і в тренувальних базах. Це наші хлопці з Миронівки, з Миронівського району. І фотографії про те, як ми були там. І передамо отчет за нашу поїздку до хлопців. Слово для виступу надається голові учнівського комітету Гуленко Ані та випускникам. Ми учні Миронівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 3. Ми хотіли у підтримку воїнів, хочемо вручити, подарувати подарунки, листи, колажі, браслети, щоб наші воїни почули нашу підтримку і знали, що ми віримо в їх, ми чекаємо їх, любимо і хочемо, щоб все було добре. Ми ці подарунки вручимо волонтерам. Слава Україні! Дай Боже сили нашим солдатам, щоб не лилась українська кров і
щоб не плакали батько і мати, щоб не страждала їх вірна любов. Дай Боже сили нашим солдатам, ти збережи їх усіх від біди, життя країні готові віддати, ворожі кулі від них відведи. Нехай ніхто не полонить твоїх земель не розтинав, бо ти єдина, Україна, бо ти для нас усіх одна. Одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І ми впевнені, що наша сила лише в єдності. І цей танцювальний флешмоб – це вияв нашої громадянської позиції. Єдина сім'я, сестри ми.
це я, Україна, це ти, Україна, це ми, Україна. Україна, це я, Україна, це ти, Україна!